Держприкордонслужба збільшує кількість підрозділів уздовж державного кордону. Про це заявив голова Держприкордонслужби, передає прес-служба МВС. За його словами, наразі ми маємо один прикордонний підрозділ на 80-100 кілометрів кордону, але іноземний досвід підказує, що забезпечити надійну охорону рубежів держави необхідно мати такі підрозділи кожні 20 кілометрів. На самому кордоні мають з'явитися модульні містечка, між якими будуть зведені спостережні вежі. Нагадаємо, раніше речник Держприкордонслужби Олег Слободян заявив, що 1 січня 2018 року посадові оклади прикордонників і військовослужбовців збільшаться у 4,5 рази. Ну а в Україні необхідний додатковий контроль за пересуванням росіян в Україні. Про це під час бліцбрифінгу повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. В нас є цитата. Маємо розуміти, що додатковий контроль за пересуванням російських громадян і за тим, що тут роблять російські спецслужби, нам конче потрібен. На це і спрямовано те, що буде запроваджено з 1 січня і біометричні дані, і заявки на попередні поїздки. А потім, звичайно, нам потрібно робити подальші кроки. Це буде біометричний візовий режим, оскільки звичайний візовий режим не працює і так далі. Оскільки маємо контролювати кожен крок, який тут робиться з метою дискредитування ситуації в Україні, повідомляє голова МЗС. І ми наразі зв'язуємося із військовим експертом Олегом Ждановим. Хотілося б почути його думки стосовно і цих тем, і стосовно теми загибелі Аміни Окуєвої, поки в нас є така інформація. Місія ОБСЄ констатує, що з вечора 28 жовтня по вечір 29 жовтня кількість порушень режиму припинення вогню і вибухів в Донецькій області збільшилася. Також місія зафіксувала свіжі пошкодження цивільних об'єктів внаслідок обстрілів в Мар'їнці, Авдіївці, Пікузах, Олександрівці та Саханці. 29 жовтня спостерігачі відзначили, що 6 протитанкових мін зафіксованих раніше біля блокпоста на автодорозі Т-0504 в підконтрольному самопроголошеному ЛНР селищі Молодіжне, 63 кілометри на північний захід від Луганська, були вилучені. Відзначається, що доступ спостерігачів як до трьох ділянок розведення, так і до інших районів, зокрема неподалік Металіста, в двох випадках залишається обмеженим. Не хотілося б нагадати нашим телеглядачам та радіослухачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і в будь-який момент ви можете зателефонувати до нашої студії. І от наразі до нас вже додзвонилася людина. Доброго вечора. Представтеся, звідки ви телефонуєте, та ставте своє запитання. Алло. Так, доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Сєвєродонецьк. Получається так. Есть комната в общежитии, человек живет. Если он не позвонит, не передаст указания, ему ставят как минимум 290 киловатт. Хотя этот человек оплачивает ежемесячно проплату за свет, даже с излишками. И до сих пор он не может погасить эту задолженность. Обращались к Антоненко, местного совета до Яроша, до губернатора. Никто не дает ответа. Почему? Дякуємо за таке звернення. Будемо намагатися чи в цьому блоці, чи вже в нашому гостьовому блоці із 20 по 21 знайти компетентну людину, яка зможе відповісти на ваше запитання. Тож спостерігайте за нашими ефірами. Будемо намагатися зробити все можливе, щоб ви почули відповідь на своє запитання. І наразі є така в нас інформація, ми продовжуємо ефір. Прокуратура Одещини повідомила про підозру посадовцю головного управління ДСНС в області в рамках розслідування трагедії в таборі «Вікторія», де загинула троє дітей. Будемо також, хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми будемо ввечері зв'язуватися із представниками ЛЕО, бо наразі з'явилася інформація, що по всій Луганській області дуже багато відключень є, тож будемо і зв'язуватися, і переадресуємо також це запитання. Ну, а наразі в нас є Олег Жданов на прямому зв'язку, військовий експерт. Олеже, доброго вечора. Добрий вечір. Олеже, хотілося б почути ваші думки стосовно
того, що от наразі з'явилася інформація про те, що Держприкордонслужба збільшує кількість підрозділів уздовж державного кордону. Вже є така заява, і за словами прес-служби МВС, підрозділ, ну, один прикордонний підрозділ на 80-100 кілометрів кордону – це ситуація, яка є наразі, це дуже мало, і потрібно мінімум кожні 20 кілометрів кордону, щоб були якісь спостережні пункти. Чи ви з цим згодні, і чи, на вашу думку, зможе це якось повпливати на безпекову ситуацію в країні і в цілому на перебіг подій, що відбуваються на Донбасі і в окупованому Криму, в анексованому? Ну, на ситуацию в Крыму и на Донбассе такое изменение абсолютно никак не повлияет, потому что пограничная служба занимается теми участками границы, которые нам подконтрольны. Поэтому введение боевых действий и охрана границы – это немножко две разных вещи. Ну, а вопрос, насколько это целесообразно на сегодняшний день, очень трудно оценить. Может быть, дешевле было бы построить стену все-таки и имеющимися силами начать охрану и оборону границы уже с применением инженерных, технических и технических средств охраны. Ну, а с другой стороны, опять же, у меня вопрос к прикордонслужбе. А где план развития госпогранслужбы? Где обоснование количества людей, необходимого для охраны границы? Мы на сегодня, не имея такого документа, на сегодняшний день практически невозможно оценить, сколько надо, 100, 200 или 300 человек там на 1 километр границы. Олеже, ну а от якщо дивитися на ситуацію з боку такого, що це можливо, і, ну, на вашу думку, чи це можливо, що ситуація безпекова зможе покращитися, і чи можливо те, що будуть от наразі, після вчорашніх подій, коли вбили Аміну Окуєву, Героя України, чи можливо, що наразі будуть дійсно, ну, посилювати спостереження за кордоном, особливо із кордоном з Росією, і чи можливо, що якимось чином кількість схожих терактів і замахів на вбивство і народних депутатів, як на Ігоря Мосійчука, і на в цілому військових і українських патріотів буде зменшена? Ну, смотрите, увеличение, конечно, количества пограничников в любом случае должно улучшить ситуацию в плане охраны и незаконного предотвращения незаконного пересечения государственной границы. Конечно же, как говорят, две пары глаз лучше, чем одна. В этом плане я согласен. Хоть так, но надо усиливать границу. Но что касается проведения терактов, ну, во-первых, я бы Игоря Мосийчука вообще вынес за скобки. Он просто оказался не в том месте и не в то время. Там покушение было в основном не на него, судя по диспозиции на месте взрыва. Это первое. Второй момент. Здесь же теперь нужна уже, с учетом того, что происходит в стране, уже нужна контртеррористическая деятельность внутри самой страны. Границу надо брать под контроль, но надо начинать охоту за агентурой российских спецслужб внутри самой Украины. Яким чином, на вашу думку, це можливо зробити? І чи не вийде так, що зараз просто створиться черговий орган, який не буде повною мірою виконувати своїх зобов'язань, так, і буде просто тягнути дуже велику кількість грошей із бюджету, і через що не буде вистачати грошей на щось інше, що наразі дуже потрібно Україні? Ну, вполне возможно, что могут создать какой-то новый орган, но это не спасет. Нам надо заниматься настоящим реформированием и службы безопасности Украины, и в первую очередь Министерства внутренних дел. Надо создавать новую систему правоохранительного органа, а не переодевать в красивую форму и сажать на красивые машины за бюджетные деньги. Надо менять структуру, надо менять методы оперативно-розыскной работы, надо мотивировать людей и укомплектовывать в первую очередь оперативно-следственные органы, а не комплектовать полки специального назначения МВД и другие там спецподразделения. Олеже, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру та висловили свої думки стосовно цього приводу, стосовно безпекової ситуації в Україні. Нагадаю, що ми спілкувалися із Олегом Ждановим, військовим експертом.